Інтерактивні методи вправа квітка лотоса. Вправа допомагає вирішувати проблеми, шукати спільне рішення за зразком квітки лотоса, коли кожна пелюстка ховає за собою інші пелюстки. Метод було засновано в Японії. Мета – навчити шукати рішення, аналізувати їх, виявляти причини і взаємозв'язки між ними. Матеріали – це маркери, 9 аркушів формату А1. Хід вправи. Проблема або питання, над якими працюємо, записуємо всередині великого аркушу паперу, а навколо нього, після обговорення та погодження з усіма учасниками, за аналогією до квітки лотоса, пишемо 8 ключових причин, що призводять до існування проблеми або заважають вирішенню питання. Вони є свого роду сателітами ключової проблеми чи питання. Далі кожна з ключових причин стає окремою центральною темою. Тепер група має віднайти 8 атрибутів, чинників, причин стосовно цієї теми. В результаті група отримує 9 аркушів паперу, кожен з яких містить ключову тему, яка своєю чергою містить по 8 підтем, проблем. Унаслідок цієї роботи отримаємо 64 чинники – причини проблеми, які здебільшого є взаємопов'язаними.